Закінчились осінні канікули і діти повернулись на навчання. Хтось поїхав на тролейбусі, а комусь знадобився літак з 2 пересадками. Взагалі ні. Наші полетіли чартерами. В які країни розлетілись на навчання діти з усім відомими прізвищами? Марина Анцифорова. Липень, Лондон. Прем'єр Володимир Гройсман зазначає, Україні понад усе потрібна якісна реформа освіти, тільки вона дуже дорога. Новий закон про освіту, тобто нова система освіти в нашій країні, буде коштувати $3 мільярди. І тут виникає питання, чи зможемо ми це зробити, чи ні. Очевидно, що зараз нам це не по кишені. Це означає, що реформа освіти буде пролонгована. І це не дуже добре. Однак у вересні закон про освіту таки прийняли, а потім його підписав президент. Чиновники заговорили в один голос – закон хороший. До закону про освіту я ставлюся дуже позитивно. Це достатньо фундаментальний закон. Дозволять наші освіти відповідати європейським стандартам. Повністю підтримую. Повністю міняє підходи до питань освіти. І я їй буду довіряти. Та що там депутати? Сам Петро Порошенко зустрів новоприйнятий закон з гордістю. Я переконаний, що освіта – це ключ до європейського майбутнього України. Інвестиції в освіту – це не є видатки державного бюджету, а це є інвестиції. Однак самі чиновники продовжують інвестувати в своїх дітей не в Україні, хоча б позитивні зрушення в українській освіті і розхвалюють як можуть. Приміром, голова фракції «Народний фронт» Максим Бурбак. Його дочка Катерина – студентка одного з найпопулярніших вишів Британії – міського університету Лондона. Дівчина навчається в університетській Cass Business School, що входить в десятку найкращих шкіл бізнесу у світі. І як тільки закінчить виш, переконує депутат, одразу ж приїде в Україну ділитися знаннями. Вона зробила свій вибір свідомо. І я вважаю, що навчання, коли діти навчаються, потім повертаються і працюють на нашу державу, це буде найкращий подарунок нашій державі. Дякую. Я перепрошую, дякую, до побачення. Я не знаю. А от щодо вартості навчання очільник фракції «Народний фронт», цілком забезпечена людина, говорити не захотів. Я перепрошую, я вам приділив увагу, перепрошую. Питання ж справді не складне. Ціна за навчання починається від $20 тисяч на рік. Це не враховуючи витрати на проживання, харчування та дозвілля. Як ви оцінюєте рівень, власне, української вищої освіти зараз? Я вважаю, що рівень у нас високий, тому що я впевнений досі, і моє спілкування, наприклад, з викладачами вишів, воно підкреслює, що в нас високий рівень викладацької майстерності у людей. Але, як то кажуть, немає межі для вдосконалення. Вдосконалювати українську освіту потрібно, впевнений голова фракції БПП Артур Герасимов. І теж наголошує, Україні потрібен іноземний досвід. Тож його дочка Катерина вчиться у канадському приватному коледжі Бронте. Коледж хвалиться вступом своїх випускників у найпрестижніші виші Британії, Америки та Канади. Тобто донька Артура Герасимова закінчить навчання в Канаді, зможе вступити до будь-яких світових вишів, але повернеться назад в Україну, щось не сходиться. Тим більше, що ціна за навчання геть не копійчана, в залежності від напрямку від $20 тисяч на рік. Розпитати більше очільника фракції про те, чому ви ж обрали саме такий та за яким напрямком навчається Катерина, ми не змогли, хоча дуже хотіли. На 2 слова. А ви що казали? Зараз, там вже голосування. Чи вийду, не хвилюйтесь. Точно? Дякую. Прихильник європейської освіти і депутат Ігор Кононенко. Зважаючи на масштаби його бізнесу, він міг би привезти дочці європейський університет, але зекономив і відправив дочку до Європи. Моя молодша донька поступила у Парижі до університету Маргоні, університет дизайну і моди, витримала серйозний конкурс, серйозну співбесіду. Я цим горжуся, але середня донька моя вчилася за кордоном у Швейцарії, але повернулася в Україну і зараз вже другий рік працює у нас в країні і передає свої знання і досвід.
До вступу у Паризький виш молодша донька теж навчалася у Швейцарії, в школі Тасіс, яка славиться економічною освітою. Середня випускниця інституту Гліон, який спеціалізується на готельно-ресторанному бізнесі. Можна економити на чому завгодно, а в дітей потрібно і в навчання інвестувати. Звичайно, якщо в тебе є можливість, є такі кошти. У мене така можливість є, тому я на цьому не економлю. Правильно, тож скільки віддаєте за рік, якщо не секрет? Сьогодні вищий учбовий заклад молодшої доньки коштує в середньому десь 17 тисяч євро на рік. Я зрозуміла. А старшої, яка вступила до вишу? Я вже не пам'ятаю, десь вона 2 роки тому закінчила, ну десь плюс-мінус, десь такі самі цифри. Да. 35 тисяч доларів мінімум за двох. Це якщо не враховувати дозвілля та подорожі, адже молодша дочка Кононенка Ольга цьогоріч із швейцарської школи випустилася і більш ніж помпезно відсвяткувала цю подію із зміною суконь, прогулянкою на яхті і кількома бенкетами. Це обов'язок української держави і української влади захищати українську мову, надати право кожному громадянину України опанувати рідною мовою, щоб продовжити потім навчання в вищих навчальних закладах і мати працювати. Дочка Ірини Геращенко віддала перевагу навчанню англійською. Анна навчалася у Британії і зараз живе в Лондоні. У професійному профілі Анни – Британський університет Рейдінг, Британська школа права і навіть кембриджські курси. І схоже запитання, скільки можна витратити грошей на такі установи, Ірину Геращенко не порадувало. Більше того, змусило сказати спочатку неправду. Анна, яка зараз навчається власне у Лондоні. Вже закінчила навчання, і моя дитина закінчила так само і український вуз. Вона закінчила Національний університет імені Тараса Шевченка, юридичний факультет. Дуже дякую. Інші мої діти ще малі. Що з цього поговорити, тому що вона зараз проживає у Лондоні і навчалася вона у Лондоні, це підтверджує її сторінка. Я хотіла дізнатися, власне, скільки могло це коштувати, пані Ірино. Колишня журналістка, а нині депутат від Народного фронту Вікторія Сюмар теж віддала доньку Софію до туманного Альбіону на навчання, доки освіта в Україні не покращиться. Я сподіваюся, що нам вдасться за цей час зробити освіту достатньо якісною. А те, що стосується моєї дочки, я самотня мама, я дуже багато працюю. Так от сталося, що ми вирішили, що дочка буде в пансіонаті навчатися. Звичайний гуртожиток, звичайні умови, однак і без додаткових привілеїв британська освіта не дешева. Якщо не секрет, де і скільки витрачаєте? Бо нам, наприклад, пан Ігор Кононенко казав, що на одну дочку витрачає на рік саме на навчання, чисто на навчання 17 тисяч доларів. Скажіть, будь ласка, а ви що потягнули, якщо не секрет? Десь приблизно таку ж суму. І це питання всієї нашої родини, це було колегіальне рішення мого колишнього чоловіка, його родини, зокрема. Віддають перевагу закордонній освіті не тільки парламентарі. Судді та прокурори теж не проти інвестувати у знання своїх дітей. Дочка судді Київського апеляційного адмінсуду Світлани Шелест Вікторія вивчала право у міському університеті Лондону. Світлана Шелест уже фігурувала у розслідуванні журналістів, в якому вона отримала квартиру на Печерських Липках вартістю щонайменше $1 мільйон. Схоже на те, що вивчити дочку у туманному Альбіоні не завдало труднощів. Моя дочка мала абсолютні можливості навчатись за кордоном завдяки своїм батькам, завдяки батькові, завдяки моїм батькам. Мій батько – власник приватного бізнесу, власник автозаправочної станції. Це було його рішення. Шелест суддя, її чоловік – держслужбовець, тому на брендові речі, аксесуари Вікторії працювала одна єдина автозаправка. Я судовий розпорядник. Засідання закінчилось, коли підготовлюватися будуть до іншого. Заступник керівника департаменту Генпрокуратури Михайло Лідовських теж не довірив доньку українській освіті. Навчалася Валерія у швейцарському коледжі Дюлеман. Це близько $30 тисяч на рік. Але Михайло Лідовських похвалитись навчанням не хоче. Це моє сімейне, я не можу цього розказувати. Це касається дочки, взрослої, вона вже, тому що розказувати. А чому не можете розповідати? Ви ж, власне, заступник такого департаменту. Це ж така публічна має бути інформація. Вибачте, не хочу просто.
Складеться луда на очах ваших неситих. Побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте. Віримо, що колись український диплом не соромно буде показувати. А поки спостерігаємо за тим, як діти українських політиків здобувають освіту за кордоном. Учітесь, читайте, і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. А на сьогодні все. Дивіться нас також на Ютубі, спілкуйтесь з нами у соцмережах і якщо маєте цікаву тему, напишіть нам листа на електронну пошту. В телеефірі побачимось за тиждень. До зустрічі.